Злива та гроза – ніщо у порівнянні з тим, що переживають наші захисники на полі бою та в полоні. А найстрашніше – вони гинуть у загарбницькій війні, яку розв'язала Росія. Мовчати про теракт в Оленівці, звірства та катування українських військових неможливо. Луцьк вийшов підтримати азовців та усіх героїв, які боронили Азовсталь та Маріуполь. Це просто вже душа кричить, Таша. Ми стільки ждемо наших синів. Все-таки думали, що настане якась і біла полоса вже, але ми нічого не можемо зробити. У центрі міста, попри зливу, з плакатами і благаннями про порятунок – жінки, матері та рідні азовців. Світлана чекає з полону свого чоловіка. 20 травня він вийшов з Азовсталі, ще декілька разів потім зателефонував і все. Головна мета акції – достукатися до усіх можливих спільнот, які можуть вплинути на долю полонених. Щоб, можливо, вони будуть мати якийсь вплив на Червоний Хрест, на організацію ООН, для того, щоб в першу чергу був обмін наших чоловіків, щоб було їм належне поводження з ними в полоні, щоб вони швидше повернулися додому. На жаль, живими додому повернуться не всі. В Оленівській колонії на Донеччині загинули 53 українських захисників. Ще 70 – важко поранені. Більшість з них – азовці. Яке безчиння може чинити тільки окупант. Близько 1000 українських військових з травня утримували у 5 будівлях колонії. Однак наприкінці липня близько 200 з них перевели в окремий будинок, де й загинули десятки наших героїв. Чим саме вбили захисників, з'ясовують. Але щоб це не було, Росія має відповісти за страшний теракт в Оленівці. Про таке не треба мовчати, треба чим голосніше, щоб воно, мабуть, ще доходило до того, кого треба, щоб весь світ чув, знав, і щоб менше було людей байдужих. Тим часом, поки російські полонені знаходяться у нормальних умовах і харчуються тричі на день, українських полонених морять голодом, катують та вбивають. Росія не дотримується жодних домовленостей, не визнає міжнародних норм і правил ведення війни. Усе це в Луцьку демонструють перформансом. Сторона, яка тримає військовополонених, бере на себе їх повне і безплатне лікування, включаючи протезування. У кожному таборі мають бути лазарети, а полонені повинні проходити медогляд кожного місяця. У разі переміщення в новий табір, полонених мають попередити заздалегідь. Військовополонені мають право на зовнішні зв'язки і спілкування з близькими. Вони можуть отримувати та відправляти листи, посилки тощо. Чоловік Оксани також у полоні. Добровольцем у 2014 році пішов боронити країну. Триматися важко, але потрібно, каже жінка, заради майбутнього. Я вірю, що він живий і що він, звісно, повернеться. Він зробив все для цього. Вірять і сподіваються на порятунок героїв Маріуполя усі українці. Важко уявити, що переживають рідні полонених. Говорити можуть не всі. Емоції беруть верх. Він допоміг мені вибрати з пекла. Тепер мій обов'язок з пекла витягнути його. Україна закликає весь цивілізований світ не допустити анонсованого російськими окупантами судилища над нашими захисниками. До місць, де утримують українських військовополонених, вимагають негайно направити представників ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.